Головні новини Харкова дізнаєтеся прямо зараз в ефірі новин АТН. У студії Аліна Тюхай. Вітаю! Сьогодні у випуску. Навіть температуру не міряли. Нікому, нікому. А скільки уволилось врачей, по вашій інформації? Ну, вон у одну зміну 16 чоловік. Медсестри, всі підряд. Навантаження шалене, а захисту нема. Як у мерії коментують масове звільнення медиків з лікарні, яка приймає хворих на коронавірус. Це залежить від потужності, від обсягів виробництва та інше. Тобто, якщо підприємство велике, то і норматив у них може бути також встановлений більш великий, ну, оскільки однак є певні мероприятия, які вони повинні вживати щодо зменшення цих обсягів. 300 гривень за отруйні викиди коксохіму та мільйон з в'язницею за вікна, що полежали на території. Що харків'янам заважає жити більше, на думку прокуратури та екоінспекції? Тепер я як директор повинна прийняти управлінське рішення для того, щоб забезпечити цим дітям безпечні умови навчання в школі. Нелюдські методи викладання в одній з шкіл області, за що вчителька вдарила дівчинку підручником. Та чи покарають за це освітянку? Тепер детальніше. 246 нових випадків коронавірусу виявили за добу на Харківщині. 179 – мешканці міста. Троє пацієнтів одужали, одна людина померла. Тим часом в міській лікарні, яка почала приймати хворих на коронавірус, виник колапс. Медики масово звільняються. Кажуть, навантаження шалене. 96 ліжок зі 100 зайнято. Не вистачає і засобів захисту. Хворі залишилися практично сам на сам з коронавірусом. Чому так сталося, незважаючи на те, що в мерії запевняли про повну готовність? Далі. Володимир Скирда – чоловік хворої на коронавірус пацієнтки. У 25-й міській лікарні його дружина вже четвертий день. На ліки родина витратила більше тисячі гривень. Купувати доводиться абсолютно все. Оце все воно піде на ліки, як мінімум. От дають список, і там 10 номінувань, із них пеленочки, там це саме, якісь там це подушки, вата, там ще, от, там простинку, оце. А ліки раз, два, три я вшився. А суму, ви розумієте? До тисячі виставляють. Хворих на коронавірус у 25-ту міську лікарню почали доправляти минулого тижня, аби розвантажити обласну інфекційку. Зі 100 виділених ліжок наразі тут зайнято 96. Разом з цим в медзакладі почали масово звільнятися медики. Лише сьогодні, за словами однієї зі співробітниць, заяви на звільнення написали шестеро – медсестер і санітарок. Причина – у нестачі засобів індивідуального захисту. Медикам, кажуть, видали по одному костюму, який доводиться прати, із захисту – лише халат і маска. Також нема кому доглядати за хворими. На вихідних на ціле відділення, кажуть, лишилася одна санітарка. Пацієнти в паніці, адже лишилися фактично сам на сам з коронавірусом. Навіть температуру не міряли. Нікому, нікому. А скільки уволилось врачей, по вашій інформації? Ну, вон у одну зміну 16 чоловік. Медсестры все подряд. А главврач что говорит? А главврач вообще нет. И просили, чтобы главврачи. Ми не бачили його. Головний лікар до журналістів не виходить, коментарів не дає. Просимо вас вийти, коментар дати з приводу ситуації. Дівчатки, я вдихаю, у мене бригади не можемо комплектувати. А ви можете когось? В міськраді кажуть, до минулого тижня міські лікарні приймали хворих на ковід лише на долікування, а основний удар брала на себе обласна інфекційка. Нині ж, коли місць там бракує, хворих на коронавірус швидкі доправляють до лікарень по черзі. Крім інфекційки і диспансеру радіаційного захисту, ще до 3 міських лікарень. Серед них і 25-та. Але тут, як з'ясувалося, не вистачає кисневих трас. Обладнані лише 27 місць зі 100 медиків і ліків. І це незважаючи на те, що в міській раді протягом всього періоду пандемії стверджували, медзаклади готові до боротьби з ковід. Ми підготувались, як змогли.
Ми зібрали для персоналу засоби індивідуального захисту, щоб люди були захищені. Оті комбінезони, які ми всі надягали на себе, це вже якби не зовсім треба. Ми запасли трошки ліків, скільки змогли. Ми відпрацювали з персоналом. Персонал був згоден працювати до тих пір, поки не попав у сам процес. Наразі, кажуть, у міськраді займаються оформленням ковідного пакету для 25-ї лікарні. Лише після цього зможуть закуповувати ліки для хворих на коронавірус. Поки невелику кількість захисту для медиків і ліків завезли з інших медзакладів. Щодо масових звільнень молодшого персоналу, чиновники підтверджують, дійсно, у головного лікаря на столі лежить 25 заяв на звільнення. Але він вмовляє колег лишитися. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. Харківська прокуратура роками не може припинити роботу коксохіму, який труїть викидами ледь не півміста. В той час, як запросто оголошує підозру за невивезені старі вікна. Керівництво Інституту низьких температур світить реальний тюремний термін за те, що під час ремонту на території полежали звичайні вікна. Докупи екоінспекція за це нарахувала збитків державі у понад мільйон гривень. Тоді як коксохім – поки що відбувся 272 гривнями. Цілих 272 гривні на таку суму Держекоінспекція оштрафувала харківський коксохім за забруднення повітря. Те, що такий штраф для заводу, що димить майже цілодобово та отруює харків'ян, мізерний, визнають. І обіцяють переглянути суми, аби зробити покарання більш суворим. Наразі ж нараховують суму збитків, завданих природі. Остаточні розрахунки мають отримати вже завтра. А наразі у Держекоінспекції запевнили, готують документи, аби повністю зупинити діяльність підприємства. Олена Решетько роками судиться з заводом і вважає, що коксохім, який заганяє містян на лікарняні ліжка, має відшкодовувати мільйони, якщо не мільярди збитків державі та людям. Екоактивістка й сама має інвалідність через бронхіальну астму. Це те, що перше дихальні шляхи, ну і надалі йде ще, надалі гормональна система, надалі йде серцево-судинна система, надалі система кровообігу. Вражене все, тому що те, що викидає коксохім, вважається в всьому світі хімічною зброєю масового враження. Це діоксин і це синильна кислота. Олександр запевняє, життя немає навіть у власній квартирі, і це при наявності двох очищувачів повітря. Сьогодні чоловік і сам був у лікарні. Перевірявся, чи то простуда, чи наслідки викидів коксохіму. Та от розповідає про більш страшні речі. У районі купа людей, що заробили собі онкологію, проживаючи поряд з заводом. Дуже багато. У нас в будинку троє людей. І ми розуміємо, що люди тікають, у людей немає іншого виходу. Можливо, також там і мені лікарі казали, що треба забирати сім'ю і біжати. Якщо ми відпочиваємо день або два, страждає Баварія та моя основа. Якщо відпочиває Баварія основа, страждає Холодна Гора. Тому нічого не змінилося, влада нічого не робить. Якщо показники датчика більше 70-80 одиниць пилу розміром 10 мікронів, то очищувачі вже не справляються. Все одно відчувається запах у помешканні. І хоч на завод кілька тижнів тому, окрім Держекоінспекції, прийшли з обшуками і правоохоронці, у прокуратурі повідомили, підозр поки що нікому не вручено. Та й вагомих зрушень немає. Це в той час, коли запросто і досить швидко була оголошена підозра науковцям в Інституті низьких температур. Там керівництво світить реальний тюремний термін за те, що під час ремонту в приміщенні старі вікна з території інституту вчасно не прибрали. І тут Державна екоінспекція нарахувала збитків у понад мільйон гривень, бо припускають, що фарба зі старих вікон могла потрапити у ґрунт і нашкодити екології. В інституті просто у шоці від таких звинувачень. У нас радіації немає, у нас вредних немає, вредних робіт і злучень. Ми з хімією не працюємо. Який вред ми нанесли, яким образом могли окна, які дерев'яні окрашені, із них не виходить, ні в землю нічого не ходить. Мало того, у нас земля виділена по кадастру для строительства і обслуговування території. А нам розрахували, як ущерб нанесений сільськогосподарським угоддям. Коли
торік в інституті поміняли кілька старих вікон на металопластикові, рами на час склали на подвір'ї, адже планували у подальшому їх прилаштувати на відомчій базі відпочинку. Та екоревізія це побачила, наказала вікна вивезти, та й зі штрафом у 800 гривень не забарилася. 72-річний Репін штраф сплатив і вікна вивіз у встановлений термін. Втім, контролери на цьому не зупинилися і виставили рахунок за засмічення ґрунту на 1 200 000 гривень. То це без негативного впливу на ґрунт, це є лише факт розміщення цих відходів. То це певні наслідки, вони є екологічні. Коли прийде дощ, все, що було впитано, да, у віконні рами, воно може подальшому потрапляти та негативно впливати на поверхні шару ґрунту. Самі екологи зізналися, ґрунт на дослідження навіть не брали. Тож шкода в мільйон, так би мовити, теоретична. А тюремний строк за це може бути цілком реальний, бо Володимиру Репіну за невивезені вікна оголосили підозру в службовій недбалості. А це до 5 років тюрми. Щодо Коксохіму, ні у Держекоінспекції, ні у прокуратурі чомусь так не квапляться. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство «Телевідіння новості». Нічна автотроща на комунальному шляхопроводі. У поліції кажуть, п'яний водій не дотримався безпечної швидкості та спровокував потрійну ДТП. Усього за цей вікенд патрульні поліцейські виявили 35 водіїв, які сіли за кермо на підпитку. Ось буде там врізалась машина наша, розвалилася чертям. Не встигли дорожники повністю завершити ремонтні роботи на комунальному мості, як там трапилось вже друге ДТП за тиждень. Автотроща без постраждалих за участі одразу 3 автівок сталася у суботу близько 23 години. Прибувши на місце, було встановлено, що водій автомобіля Audi не вибрав безпечної швидкості, в результаті чого допустив зіткнення з автомобілем Lexus, який в результаті зіткнення здійснив самовільний рух та зіткнувся з автомобілем Deo Lanos. Під час оформлення матеріалів автопригоди поліцейські побачили, що водій Audi може бути на підпитку. Результат драгеру склав 2,8 проміле, що є перевищенням допустимої норми у 10 разів. На водія патрульні склали 2 адмінпротоколи – за керування у стані сп'яніння та порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Усього за суботу та неділю поліцейські виявили 35 водіїв у стані сп'яніння. За минулі вихідні патрульні поліцейські працювали 1142 виклики на спецлінію 102, виїхали на 44 дорожньо-транспортні пригоди, 5 з яких з травмованим. І лише за неділю в автотрощах загинуло 5 людей. Так, на Богодухівщині 30-річний водій легковика ВАЗ-2106 не впорався з керуванням та допустив перекидання авто у ставок. Водій загинув, його пасажир доправлений до лікарні. Інша аварія з загиблими сталася у Балаклійському районі. 25-річний водій автомобіля Ford не впорався з керуванням та вилетів у кювет. Він та його пасажирка загинули на місці. За даними фактами, слідчими відкриті кримінальні провадження. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство «Телевідіння новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Связь оборвалась где-то около 17:30 дня. На последние ее слова были о том, что я уже устала, идти больше не могу, и ложусь отдохнуть. После этого связь оборвалась. Була у зеленій кофті, сірих штанях та червоній хустинці. В районі села Тернова потрібна підмога у пошуках бабусі. Доброе утро, любимая. Доброе утро. Ты знаешь, в прошлом году было очень мало снега, и я решил сделать тебе небольшой сюрприз. Да, я помню. В нашем заднем дворе я сделал тебе горку из сахара для того, чтобы ты смогла с нее спуститься на своих санях. Романси, оперети та пані у пишних сукнях, як у Шарівській садибі, ожила атмосфера 19 століття. Подробиці у регіональному випуску вже за мить.
Підручником по голові у Первомайському ліцеї вибухнув скандал. Батьки однієї школярок заявили, вчителька історії застосовує нелюдські методи викладання. Так, освітянка стукнула 10-річну Марійку підручником за те, що дівчинка відкривала та закривала книгу. Сама вчителька неетичну поведінку визнає, але каже, все було не так. Тож, чи покарають освітянку та як саме? Вона отак, це з маху. Боляче було? Потім я плакала на уроці, а вона просто на мене не звертала увагу. Це був другий у її житті урок історії. І тепер найненависніший предмет з усіх. Марійка – п'ятикласниця. Батькам не сказала нічого. Про те, що сталося, їм розповіли її сестра двійнятка та батьки інших однокласників. Потім мені стали дзвонити батьки. И говорит, что дети напуганы, надо что-то делать. Не первый случай, как оказалось. Она может ударить, она может запустить ключами, она может мелом запульнуть, она может обозвать, она может схватить так, что следы от ногтей остаются. Она их морально уничтожает, понимаете? Она их обзывает, унижает. Вы выйдете со школы, будете все проститутками. Після удару, розповідають Марійчині батьки, вчителька ще й неетично висловилася про всю їхню родину. Олександр та Ольга мають 6 дітей і всі, окрім найменшого, вчаться у цьому ліцеї. Вона визнає, що вона ударила, але вона говорить, що вложила не всю силу в удар. Як це не вклала всю силу, вчителька історії має своє пояснення. У школі викладає вже 32 роки, називається вчителем вищої категорії. І цього разу, скаржиться, діти були дуже недисципліновані. Тож, виправдовується, дійсно вийшла з себе. Кричала і врешті-решт зробила те, що зробила. Вона грала з підручником. Я цей підручник закрила, потім положила його на стіл. А потім вона продовжувала шататися, я ним доторкнулася до її лобіка, голови. Доторкнулася. Я нічого більшого. Олена Коваленко твердить, провини з себе не знімає. Вже вибачилася і перед дитиною, і перед мамою. Тато вибачень не прийняв. Вчительку відсторонили від уроків історії у 3 класах. Чи раніше ви отримували скарги на цього педагога? Ні, письмову скарг я раніше не отримувала. А усних? Усні були скарги за підвищення голосу. Тепер я як директор повинна прийняти управлінське рішення для того, щоб забезпечити цим дітям безпечні умови навчання в школі. У відповідь на обвинувачення батьків педагоги своєю чергою обвинувачують і їх. Мовляв, для родини безбабних це вже не перший конфлікт у школі. Траплялися інциденти і з іншими вчителями. Цього разу у ліцеї провели службове розслідування. Директорка показує стос паперів. Лист підтримки батьків. Теж учнів 11 класу, з якими теж ніхто на них не тиснув, ніхто не просив. На захист стали учні, у яких Коваленко – класна керівниця. Покарати вчительку історії директорка вирішила доганою за порушення педагогічної етики. Але батькам Марійки цього замало. Увольнення по статті. Щоб вона взагалі навіть в садикі уборщиця не могла устроїтися возле дітей і працювати. Батьки школярки вже написали заяву до поліції. Там кажуть, що інформація про подію внесена до єдиного обліку. Відносно вчителя буде складено адміністративний протокол за статтею «Булінг учасника освітнього процесу» Кодексу України про адміністративні правопорушення, після чого матеріали будуть скеровані до суду. Ганна Іванова, агентство телевідіння «Новості». Підручником по голові у Первомайському ліцею вибухнув скандал. Батьки однієї школярок заявили, вчителька історії застосовує нелюдські методи викладання. Так, освітянка стукнула 10-річну Марійку підручником за те, що дівчинка відкривала та закривала книгу. Сама вчителька неетичну поведінку визнає, але каже, все було не так. Тож, чи покарають освітянку, як саме? Одета була в зелену кофту, сірі штани. У нього красна косинка і, можливо, в неї була з собою кульочок. За 4 дні волонтери, поліція та рятувальники шукають 81-річну Євгенію Китоян. Поки її донька пішла на ринок, пенсіонерка швиденько зібралася та поїхала на дачу в село Тернова і заблукала у лісі. Бабуся має проблеми зі здоров'ям. Після трепанації черепа рідні її одну нікуди не відпускали, каже онука зниклої Олеся. Знайомі бачили її в автобусі, і трохи пізніше Олесі вдалося додзвонитися до бабусі. Та сказала, що вийшла з лісу та бачить кукурудзяне поле. Связь оборвалась где-то около 17:30 с ней. Она, последние ее слова были о том, что я уже устала, идти больше не могу, и ложусь отдохнуть.
После этого связь оборвалась. Как бы самое еще страшное то, что она в лесу потеряла один тапок, да, была легко одета, ночи уже очень холодные и очень уже переживаю. Наразі територію цілодобово прочісують півсотні людей, та потрібна ще людська допомога, каже координатор пошукового загону Мілена Сергій Осман. Адже важлива кожна хвилина. Сложность в том, что там большой лес, необходимо охватить большую территорию, нам не хватает людей-добровольцев, которые бы могли участвовать в прочесе на местности цепью. Это должны быть люди, которые готовы приехать, которые готовы ходить по лесу, по полям и искать бабушку. Также нам необходимы люди, у которых есть квадрокоптер, чтобы, возможно, было с воздуха также вести поиск. Тож пошуковці закликають небайдужих долучитися до пошуків бабусі. Зробити це можна, написавши до чату Мілени або ж подзвонивши їм. А всі, хто бачив Євгенію Китоян, просять повідомити поліцію або волонтерів. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Професійні управлінці та господарники в одній з політичних партій представили команду, яка братиме участь у місцевих виборах на Харківщині. Вона складається майже із тисячі фахівців різних галузей. У Харкові презентували регіональну команду Всеукраїнської політичної партії «Наш край», яка братиме участь у місцевих виборах. Планують висувати до тисячі кандидатів у депутати до рад різних рівнів і чотири на посади голів об'єднаних територіальних громад. Щоб мати розвиту промисловість високотехнологічну, теж потрібно збирати людей, які з цієї сфери. Тому «Наш край» якраз збирає людей, знаючих, професіональних, умілих управленців. Підбір професійних управлінців та господарників, а також боротьба з корупцією – основні принципи нашого краю, кажуть у партії. Харків для нас всіх – це рідний город, це центр научної мислі, образування, центр промисловий. І ми повинні зробити все, щоб місцеві органи самоуправління обеспечили, в тому числі, можливість розвитку промисловості і промисловних об'єктів по території Харківської області. Одним із ключових моментів презентації стало прийняття програми «12 кроків для розвитку Харківщини». Лариса Говина, агентство телевидения новості. У Шарівській садибі, що у Харківській області, панує атмосфера 19 століття. У цукровому замку знову звучать романси, ставлять оперети, а гостей зустрічають пані в пишних сукнях. Після десятиліть простою перлину палацово-паркового мистецтва особняк харківського цукрозаводчика хочуть зробити магнітом для внутрішнього туризму. Унікальний комплекс в селищі Шаровка на початку 19 століття викупив цукровий магнат Леопольд Кьонік. Перебудував його за своїм смаком і перетворив будівлю на палац. Магнат привніс до української глибинки європейський шик, але усе будівництво затівалося заради жінки – красуні Кароліни. Одна з легенд, яку відтворили учасники фестивалю «Осінні барви Білого палацу» – про чоловіка, жінку і забаганки. Доброе утро, любимая. Доброе утро. Ти знаєш, в прошлом году було дуже мало снігу. И я решил сделать тебе небольшой сюрприз. Да, я помню. В нашем заднем дворе я сделал тебе горку из сахара для того, чтобы ты смогла с нее спуститься на своих санях. Культурологиня Любов Островерх вивчала історичні факти, пов'язані з Леопольдом та Кароліною, і стверджує, легенда про цукрову гірку правдива, як і багато інших, які тут переказують. Барон Кьонік наскільки ніжно, лагідно кохав свою дружину, що він ранком переконана, ходив у ці двері дуже-дуже рано. Він ловив в пригірщ першу росу. І наскільки дбайливо старався не розгубити жодної крапельки, проходив у спальню, де спала його кохана дружина, і він давав їй напитися цієї роси. Після 1917 року Шарівський палац служив санаторієм для хворих на туберкульоз. З 2008 року сюди знову починають водити екскурсії і говорити про відновлення пам'ятника архітектури. Цього року Шаряку визнали одним з туристичних магнітів Харківщини і вирішили провести фестиваль, де спробували відтворити атмосферу 19-го сторіччя. У бальній залі палацу, як і за часів Кьоніка, зазвучав вальс. І який же бал без вистави? Для відвідувачів палацу на одній з терас, де співав знаменитий Шаляпін, артисти Харківського театру музичної комедії готуються виконати оперетту.
19 век, начало 20-го нам очень близок, так как оперетта было возрождение, не венская оперетта, это конец 19-го, начало 20 века. А Шаровский замок – это один из, можно назвать, жемчужиной Слобожанщины, который сейчас потихонечку восстанавливают, приводят в порядок. Вы зайдите вовнутрь, какая там красота, и очень много сохранилось. Щоб підтримати унікальний комплекс і почати реставрацію, місцева влада дуже хоче залучити інвесторів з усієї України. Ми дуже хочемо, щоб інвестори звернули увагу, що це може бути такою туристичною мекою. Це єдиний такий настільки гарно зберігшийся палац, палацово-парковий комплекс, і його треба відтворювати, його треба підтримувати. Це на сході України єдиний такий палац, тому нам треба приділити йому увагу усім разом. Ще один спосіб залучити в Шарівський палац кошти – зробити комплекс національним пам'ятником архітектури. Але доки це лише обговорюється на місцевому рівні. Наталя Білокудрін, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Переможний вікенд для харківського клубного футболу. Обидві професійні команди із назвами «Металіст 19-25» та «Метал» здобули по 3 очки, отримавши перемогу в матчах відповідно першої та другої ліг. «Металіст 19-25», що грає у першій лізі, в матчі третього туру приймав команду «Агробізнес» із Волочиська. Події, що вирішили долю матчу, сталися на початку другого тайму. Бразильський футболіст харківської команди «Лукас» заробив пенальті, 11-метровий взявся виконувати Ярослав Ямполь. Його удар парирував воротар «Агробізнесу» Олег Монзіль. Проте Ямполь не розгубився та повторним ударом направив м'яч у сітку. «Так, ну вратар коснувся там, коснувся. Штангу і добивання». Як виявилось, цей гол приніс «Металісту 19-25» мінімальну перемогу 1-0. Хоча й «Агробізнес» створив значно більше небезпечних моментів, ніж «Металіст 19-25». Однак на останньому рубежі харківську команду неодмінно рятував воротар Денис Сидоренко. «У нас, на жаль, гра сьогодні взагалі не вийшла. Ми грали погано, але при цьому виграли. Наша команда не заслуговувала сьогодні на поразку, тому що при повній перевазі ми примудрилися програти 1-0. Але в футболі таке буває, що володієш ініціативою, а інша команда забиває». Після трьох турів «Металіст 19-25» йде серед лідерів першої ліги, маючи 7 очок з 9 можливих. А у другій лізі одноосібним лідером групи «Б» йде харківський «Метал». 9 очок з 9 можливих із вражаючою різницею забитих та пропущених м'ячів 12-0. А в третьому турі «Метал» без трьох своїх тренерів, що захворіли на коронавірус, та 6 футболістів, що були відсутні через ковід та травми, переграв в гостях футбольний клуб «Нікополь» 2-0. Забитими голами відзначилися Владислав Нехтій та Євген Рязанцев. Віталій Лапскір, Юрій Васильєв, агентство телевідення «Новості». В Україні цього тижня починається бабине літо. Майже по всій території очікується суха, ясна погода – антициклон. Короткочасні дощі найближчим часом ймовірні лише на заході. На Харківщині також розпочинається оксамитова осінь. У вівторок – день осіннього рівнодення, сонячно та тепло. Протягом тижня денна температура в області сягатиме 27 градусів вище нуля. Малохмарно та без опадів. Щоправда, вночі досить прохолодно – плюс 4, плюс 9. Рано вранці створюватимуть незручності водіям тумани. Видимість погіршиться, тому на дорозі варто вмикати фари та тримати дистанцію. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. З вами була Аліна Тюхай. На все добре.